Артилерійський снаряд часів Другої світової калібром 122 міліметри знайшли на дамбі Тернопільського ставу у суботу. Вибухонебезпечний предмет під час ремонтних робіт виявили працівники дорожньої служби. По приїзду групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону було проведено вилучення вибухонебезпечного предмету та обстеження даної ділянки території, де проводяться роботи. Артснаряд піротехніки знищили у спеціально відведеному місці за межами Тернополя. Як зазначили в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій, така знахідка дуже небезпечна. Радіус розльоту осколків даного снаряду становить більше кілометра. Мали чим зайнятися тернопільські надзвичайники і в неділю. Зранку близько 30 вогнеборців гасили пожежу в одному із цехів Тернопільського колійного ремонтно-механічного заводу, що на вулиці Бродівській. Повідомлення про подію в оперативно-диспетчерській службі управління отримали о 9:34. На місце події негайно направлено пожежно-рятувальний підрозділ. Загалом у боротьбі з вогнем приймало участь 7 відділень управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. Це 4 автоцистерни, 1 автодробина, автомобіль газодимозахисної служби і автомобіль першої пожежної допомоги. Для підвозу води використовувався пожежний потяг. Завдяки професіоналізму та якісній організації роботи пожежно-рятувальних підрозділів о 10:12 загорання локалізували, а в 10:47 вогонь повністю приборкали. Як повідомили в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій, полум'я знищило покрівлю колійного цеху площею 400 квадратних метрів та пошкодило 13 віконних блоків. Матеріальні збитки та причини виникнення пожежі встановлюють.